річка, і ми готуємося йти на старт. Вихідними відкрили другий тематичний в Закарпатті і перший на Свалявщині веломаршрут «Шлях Гуцеванеліна», який проходить із міста Свалява до села Тибава. Проект написаний в 5 етапів. Сьогодні стартує перший етап – це велопробіг до пам'ятника Юрія Івановича Веделіна і Гуце. Не просто веломаршрут, а тематичний, який присвячений відомому уродженцю Свалявської громади. Це Юрій Венелін Гуца, засновник болгаристики, відомий славянознавець, який створив сучасну історію Болгарії. Йому в Болгарії присвячено пам'ятники. Люди називаються своїх дітей іменем Венелін. Так, і власне від Сваляви до села Тибава, де він родився, 12-кілометровий маршрут. На шляху протяжністю у 12 кілометрів учасники заходу мали кілька зупинок, де могли не просто відпочити, а й дізнатися щось нове для себе. На кожній точці зупинок стоять тематичні вказівники, де можна прочитати про історію села, де ми перебуваємо, історію місцевості, ну і про самого Венеліна Гуце. Організаторами тематичного велозаїзду є громадська організація «Сольва Прогрес» та «Федір Шандор». Для участі у заході зареєструвалося більше сотні учасників. Для кожного учасника було виготовлено іменний сертифікат учасника. Для чого це? Для того, щоб кожен з собою міг понести додому не лише емоції, але й добру згадку про цей веломаршрут. Ми сподіваємося, що всі учасники отримують гарний настрій, позитивні емоції, познайомляться, знайдуть друзів і, звичайно ж, куди без смачного обіда, який нам сьогодні варить Анатолій Пасєвич. Як кажуть самі учасники велозаїзду, такий захід – чудовий варіант для відпочинку на вихідних. І ці 12 кілометрів дійсно не такий вже і важкий маршрут. Тому взяти участь у заході змогли і дорослі, і діти різного віку. Мені велозаїзд дуже файно, полюбилося. Я хотів взяти участь, тому що мені подобається кататися на велосипеді. Так, це сподобалось, вирішив взяти участь, бо думав, це буде весело, спортивні змагання, і думав, ну, з друзями повеселитися. Ми прочитали оголошення у Фейсбуці, в групі «Сольва», як група називається? «Сольва Свалява», здається. Ну, ми навіть не думали, ми вирішили поїхати, тим більше, що в нас діти 12-13 років. Ну і ми з ними. Взагалі ми любимо такі екскурсії. Велозаїзд, нам ця ідея об'ява, яка була у Фейсбуці, сподобалася, і ми зразу без вагань вирішили зареєструватися. І нам поки що нам все подобається. Велозаїзд став першою частиною проекту, написаного Мирославою Ливч та Федором Шандором. Усього тематичних заходів планується 5. Дякую організаторам за такий захід і маю надію, що ми будемо наші діти будуть більш здорові і наше майбутнє – це здоровий образ життя.